Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Миколаївський департамент житлово-комунального господарства підписав допорогову угоду на заміну вікон у будинку на проспекті Героїв України в рамках підготовки до опалювального сезону. Роботи обійдуться платникам податків у 400 тисяч гривень, а проводити заміну вікон буде компанія, в засновниках якої родичка голови Миколаївської УВА Віталія Кіма. Лобіюють у свої інтереси. За це грозить арешти і кримінальні справи всім відповідальним особам. Про угоду відомо з системи електронних закупівель «Прозоро». Роботи, які мають завершити до 20 листопада, проводить ТОВ «Арена Спорт 2011». Засновниками цієї компанії є ТОВ «Сайлент», що належить Олександру Степанову, а також Ольгі Сергіївні Кім. Людина з таким же ПІБ фігурувала у двох деклараціях очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма як особа, яка має за чиновником спільне майно. Можливо, це мати Кіма або якась інша його родичка. Нагадаємо, Віталій Кім у 2020 році був обраний депутатом Миколаївської міської ради від правлячої партії «Слуга народу», а в листопаді 2020-го президент призначив Кіма головою Миколаївської обласної державної адміністрації. І синхронно з цими подіями, а саме за 2020 року, то «Арена Спорт 2011», яке зареєстроване у 2011-му, почало отримувати бюджетні підряди. Наразі компанія, заснована родичкою Кіма, вже підписала угоду на загальну суму понад 140 мільйонів бюджетних гривень. Примітно, що пік договорів за бюджетні кошти прийшовся на 2021 рік. Минулого року ТОВ «Арена Спорт 2011» не уклало жодної угоди за гроші платників податків, а в цьому дві допорогові угоди на загальну суму 835 тисяч гривень, друга угода також пов'язана з заміною вікон у будинку на Героїв України. Ольга Кіма також була директоркою ТОВ «Silent Develop», з власником якої офіційно значиться все то, тож Олександр Степанов, але вірогідно, що ця компанія досі має стосунок до родини Кімів. Компанія Silent Develop займається будівництвом не тільки у Миколаєві, а також у Запоріжжі, у Херсоні. У 2021 році в Запоріжжі поліція через суд наклала арешт і призупинила будівництво нового житлового комплексу. Роботи забудовник ТОВ Silent Develop проводив без дозвільних документів, але пізніше суд зняв арешт. Як повідомило видання Запорізького центру розслідувань, офіційний власник компанії Олександр Степанов раніше працював інспектором відділу кадрового забезпечення в департаменті патрульної поліції в Миколаєві, але потім перекваліфікувався в бізнесмени. В той же час Кім повністю зник з ефіру, а останніх інтерв'ю дякував Зеленському Єрмаку за порятунок Миколаєва, забувши за Марченко. Як відомо, Дмитро Марченко, легендарний Марчелло, врятував Миколаїв від окупантів. 272 народні депутати підтримали запит до президента Зеленського про присвоєння генералу Марченку звання Герой України, ініційований Європейською солідарністю і Голосом. Про це повідомила співголова фракції ЄС Ірина Геращенко, йдеться на сайті Політсили. Я з колегами співавторка цього запиту Дмитро Марченко, легендарний Марчелло, врятував Миколаїв від окупантів. Але й досі не закрита фейкова політична кримінальна справа проти народного героя, і це справжня ганьба, пише Ірина Геращенко. Як відомо, генерал-майора Збройних сил України Дмитро Марченко на початку повномасштабної війни зміг організувати ефективну оборону та зупинити наступ російської армії на Миколаїв та далі на шляху до Одеси. У 2019 році після перемоги Зеленського генерала Марченка заарештували за надуманими звинуваченнями з альтернативою застави у 20 мільйонів. Необхідну суму для застави збирали волонтери 19 мільйонів вниз Петро Порошенко. Нагадаємо, що 11 листопада 2019 року Печерський суд обрав запобіжний захід Дмитру Марченку у вигляді тримання під вартою до 3 січня із можливістю застави у розмірі понад 76 мільйонів гривень. 28 листопада суд зменшив заставу до 20 мільйонів гривень. Під час судового засідання слідчий ДБР назвав групу підтримки Марченка ушльопками. 16 грудня 2019 року Петро та Марина Порошенка долучилися до благодійної акції, оголошеної для збору коштів на заставу Марченко, який за надуманими звинуваченнями перебував у СІЗО. За три дні понад 3 тисячі активістів зібрали більше мільйона гривень. Решту необхідної суми, а саме 18,5 мільйонів гривень, несла родина Порошенків. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!